негативна стратегічна динаміка, у якій ситуації опинилася Україна. Точно можна сказати, що обраний поточною адміністрацією в Білому домі підхід до великої війни Україна-Московія ввійшов в серйозну кризу і пробуксовує. Є негативна стратегічна динаміка, коли ворог локальні успіхи на фронті конвертує в інструменти впливу на настрої всередині України і назовні, щоб створювати нові можливості для просування вперед. Здатність ворога підтримувати і масштабувати цей цикл стримується до значної міри власними обмеженнями, перш за все, щодо кількості і якості піхоти. Криза стратегії адміністрації Байдена, котра вписується в формулу «Ось вам зброя, яку ви поєднуєте із власним людським потенціалом і досягаєте політичних цілей, комбінуючи оборону і наступ», відбувається на фоні кризи якості і кількості української піхоти. І ці дві кризи взаємопов'язані, адже не можна забезпечувати той самий рівень професіоналізму і залученості піхоти, як і в 2022 році, коли кількісна перевага Московії у огневій могутності і піхоті постійно вимивала нашу перевагу в кадрах і постійно компенсували дефіцит вогневої могутності із нашого боку, але вічно то робити не можу. Ну і сюрприз-сюрприз, поточна трагедія вкотре показала, що війна – це не ліки від внутрішніх хвороб, а це перевірка на здатність функціонувати якісно. І ми після періоду активної низової мобілізації опустилися на відомий рівень нашої функціональності, включно через гостру кадрову кризу. Диво не сталося. Одним словом, у нас криза тих підходів, які сформувалися навесні 2022 року, і ставка навіть на інерційний сценарій може не спрацювати. І треба дійсно щось нове. Щось спільно і радикально нове, бо ми проходимо етап, який про те, що треба дуже сильно бігти, щоб хоча б триматися на поточному місці, хоча б, щоб стабілізувати негативну стратегічну динаміку. Я хочу нагадати, вподобайка, підписка і рухаємося далі. Порада майбутньому головнокомандувачу США. Як зруйнувати нову вісь зла? Хто б не був обраним головнокомандувачем Сполучених Штатів Америки, хто б не був би Дональдом Трампом, він отримає величезну пошту вхідних повідомлень. Проте, жоден із викликів не матиме більшого значення, ніж рішення, що робити з тим, що колишній радник президента США з питань національної безпеки Стівен Гедлі в новому есе для журналу Foreign Affairs називає «Віссю невдах». Простою мовою, він пояснює, що це стосується співпраці між Китаєм, Іраном, Північною Кореєю та Росією, яка є досить серйозною проблемою, і експерти побоюються, що вона може занурити світ або в Третю світову, або в низку окремих конфліктів, розкиданих по всьому світу. В Atlantic Council, де Гедлі є головою Міжнародної консультативної ради та виконавчим віце-головою ради директорів, обговорювали, як назвати цей квартет автократів, які дехто за потенціалом порівнює з німецько-італо-японською віссю Другої світової війни, або ще гірше. Назва «Вісь зла» вже була використана. Назва «Вісь хаосу» применшує їхню спільну справу. Назва «Вісь автократів» припускає, що всі авторитарні лідери погоджуються між собою. А це точно не так. «Траст тиранів» містить алітерацію, що тривіалізує сенс. В своїх власних висказуваннях я вживав іноді вираз «Вісь агресорів». Тому новий текст Гедлі в цьому змаганні наймувань мене зацікавив. Однак важливим у цій статті є не цей дотепний вислів. Саме переконливий рецепт відповіді, запропонований Гедлі, робить її обов'язково для прочитання наступним президентом США. І я щиро вірю, що Дональд Трамп знайде час у своєму щільному графіку і прочитає цю статтю. Це дуже важливо. Хоча нашим керівникам я б теж порадив би її прочитати.
Хедлі починає з припущення, що серед цих чотирьох гравців Китай є найбільш значущою довгостроковою проблемою для Вашингтона і водночас єдиною країною, яка настільки глибоко інтегрована у світову економіку. Логіка випливає з того, що Сполучені Штати повинні спробувати відчарувати Китай через його власний інтерес. Проте Гедлі натомість цитує колишнього держсекретаря США Кондолізу Райс, яка нещодавно запропонувала під час нещодавнього Atlantic Council Global Future Forum, щоб політики зіштовхнули їх докупи і змусили мати справу з наслідками того факту, що у них насправді не так же й багато спільного. Гедлі пише: метою Вашингтона має бути дати зрозуміти президенту Китаю Сі Цзіньпіну, наслідки контрпродуктивними і дорогими для інтересів Пекіна виявляються цінові відносини. Це означає ефективну протидію Ірану, Північній Кореї та Росії в їхніх власних регіонах, тим самим демонструючи Китаю, що прив'язування себе до кубки невдах навряд чи є шляхом до глобального впливу. Це легше сказати, ніж зробити. Проте такий підхід має перевагу в тому, що він є логічним і прагматичним. Він може заручитися підтримкою союзників, і будь-який з кардинально різних кандидатів у президенти США може прийняти його. Гедлі описує, як може досягти цієї мети. Ось коротесенький виклад. З Росією це означало перешкодити російському президенту Володимиру Путіну перемогти в Україні, а це вимагало постійної дипломатичної, економічної та військової підтримки Заходу. Метою було б інтегрувати Україну в такі інститути, як Європейський Союз і НАТО, як демократичну, безпечну, процвітаючу, некорумповану та суверенну державу. Показово, що Гедлі починає з Росії. Якщо наступний президент США, якщо наступний Дональд Трамп покине Україну або надасть недостатню підтримку, решта стратегії щодо осінних дах розпадеться. З Іраном це означало припинення гегемонійських амбіцій Тегерана на Близькому Сході, що Сполучені Штати та їхні союзники зараз мають найбільше за останні десятиліття шанс зробити. Для цього знадобиться всього-навсього підтримати Ізраїль, оскільки він набирає обертів у завданні ударів по Ірану та його проксі-силах. У той же час це означало б досягнення більшої регіональної стабільності через продовження примирення між Ізраїлем та його арабськими сусідами, більш перспективне майбутнє для палестинців і шанс для Лівану звільнитися від панування Хезболи. Що стосується Північної Кореї, це вимагатиме стримування Пхеньяна шляхом зміцнення дипломатичних, економічних, військових можливостей регіональних союзників Сполучених Штатів, Австралії, Японії та Південної Кореї. Все з метою постійного прогресу до вільного, відкритого і мирного Індо-Тихоокеанського регіону. Американська зовнішньополітична спільнота продовжує шукати сучасний еквівалент своєчасності ясності статті X, написаної Джорджем Кенноном і опублікованої під псевдонімом X у липневому номері журналу Foreign Affairs за 1947 рік. Стаття під назвою «Витоки радянської поведінки» випустила у широкий вжиток термін «стримування». Вона базувалася на конфіденційній телеграмі від лютого 1946 року з московської пошти Кеннона про те, як вирішувати нові виклики тієї епохи, що стала відмовою, відомою як довга телеграма, бо містила 8 тисяч символів. Гедлі є надто скромним, аби прийняти порівняння його есе «Вісь невдах Сі Цзіньпіна. Правильний шлях для запобігання новій автократичній конвергенції» з тим відомим есем Кеннона. Однак, як і Кеннон, Гедлі робить значний внесок на ранніх етапах нової ери, описуючи її небезпеки, прописуючи досяжні відповіді. Есе Кеннона підготувало ґрунт для холодної війни, але варто пам'ятати, що вона завершилася лише через 40 з гаком років з падінням Берлінської стіни та розпадом Радянського Союзу. Незалежно від того, хто буде обраний, віце-президентка Камала Гарріс чи колишній, а тепер вже майбутній президент Дональд Трамп, есе Гедлі може допомогти наступному президенту США, наступному Дональду Трампу орієнтуватися в небезпечній новій епосі, що зароджується. Правильна стратегія Сполучених Штатів могла б дати Сі зрозуміти, що він може найкраще служити власним інтересам, порвавши з вістю невдах. Ось такі справи історії, друзі.
Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Повірте, я вкотре наголошую, що ми не є телеканалом чи структурою якогось телеканалу. Нас ніхто не спонсорує. Як бачите, у нас немає шикарної студії з купою лампочок, підсвітки, дорогущої апаратури. Я сиджу перед звичайнісінькою камерою. Позаду мене звичайнісінькі шпалери. А підсвічує мене зараз звичайнісіньке кімнатне освітлення. Ми майже цілодобово 24/7 відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати і в гарному, доступному вигляді подати вже вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. І якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банк є в описі до цього відео. Ну і на завершення традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни.